140 тисяч нових випадків онкологічних захворювань фіксують в Україні кожного року. Більше половини хворих вмирають. На обліку з приводу злоякісних новоутворень стоїть майже мільйон людей. Показник захворюваності в нашій країні не вищий в Європі. Попереду нас високорозвинені Швеція та Фінляндія, наприклад. Зате смертність від раку там набагато менша. Що треба робити державі, щоб населення не вимирало від злоякісних пухлин? Ми спитали у фахівців. Онкологічні захворювання вбивають десь 22% працездатного населення України на рік. Більше життів забирають поки що тільки серцево-судинні проблеми. Та УВОЗ прогнозують, у цих перегонах онкологія впевнено переможе років за 5-7. Онкологічні захворювання – це є проблема практично кожної родини, якщо брати локально. І це наша спільна проблема, і єднаються і пацієнти, і родичі пацієнтів, і також єднаються лікарі для подолання цієї страшної хвороби. Ми зробимо тоді крок уперед, коли ми займемося онкологічними хворими, щоб у нас, у онкологів, на лікуванні знаходилися онкологічні хворі з першої, другої стадії. І коли це буде, результати будуть казати саме за себе. Лікарів-онкологів в Україні 1640. Пацієнтів на обліку – 975 тисяч. Майже 600 людей на одного фахівця. Профілактикою їм ніколи цим займатися. Вони повинні лікувати онкологічних хворих. Цим повинні займатися лікарі загальної практики. Треба сьогодні, ну, на мою думку, не рекламу крутити по телебаченню з утра і до вечора, а розмовляти і показувати, що таке здоровий образ життя. Робота медиків – це 25% успіху в подоланні онкоепідемії, решта 75% в руках держави і, власне, пацієнтів. Юрій Думанський працює у сфері 43 роки, і цей досвід дає право стверджувати таке. Що ми їмо, п'ємо, чим дихаємо, як відпочиваємо, який спосіб життя ведемо загалом – все або допомагає пухлині, або заважає їй. У жінок на першому місці – рак молочної залози, у чоловіків – легенів. Дніпровські читання – спеціалізована міжнародна конференція з питань онкології на базі обласного диспансеру в Дніпрі відбулась в 11-те. Ділитися досвідом приїхали вчені та практики з Великої Британії, Росії, Італії, Греції та Німеччини. Терапія, радіологія та хірургія – три основні робочі секції. Одна з найсучасніших і перспективних методик хірургічного лікування пухлин – лапароскопія. У нас присутні дуже відомі спеціалісти з лапароскопічної хірургії, такі як професор Амжад Праваїс, який є розробником спеціальної навчальної методики для молодих хірургів, які тільки починають стикатися з лапароскопічною хірургією. Цей напрямок хірургії дуже важкий в опануванні, і це дуже скорочує шлях від початку до дуже такого, скажу іноземне слово, скілового. Утім, червоною ниткою через усі доповіді проходила теза про те, що українцям треба докорінно змінити ставлення до раку. З одного боку, ми боїмося одного вже слова «онкологія», а з іншого дуже мало робимо для того, щоб воно нас не стосувалося. А позитивне мислення працює? Да. Ольга Владимірова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.